7.45 до диспетчерської автовокзалу, центрального автовокзалу міста Житомир надійшло телефонне повідомлення від невідомої особи про те, що автовокзал заміновано, потрібно евакувати людей і представився патріотом України. Моментально на місце пригоди були направлені всі працівники міліції, які працюють в системі дезінтоксикації. Територія даного автовокзалу була оцеплена і всі вжили заходів щодо евакуації людей з приміщення адміністративного будинку. За годину були обстежені всі приміщення адмінбудівлі та автовокзалу. Вибухових речовин виявлено не було і через годину робота автовокзалу була поновлена. 8.10 також надійшло повідомлення від невідомої особи про те, що приміщення магазину «Вапак» на вулиці Київській заміновано і в 9 часов очікується проведення теракту. Аналогічні дії, як ви бачите, зараз працюють вибухотехніки, кінологічна служба, обстежуються всі приміщення магазину «Вапак» і всі магазини, які знаходяться в цьому адмінприміщенні. В даному випадку в діях невідомих осіб вбачається відповідальність за статтею 259 про неправдиве повідомлення про замінування важливих об'єктів. Даний злочин карається від 2 до 6 років. На даний час проводяться заходи щодо виявлення причових вибухових речовин в даному приміщенні.